Знаєте, от висить телевізор. Він висить на кронштейні, на тримачу для телевізорів, на стінах. Коли це виробляють китайці і продають, я це розумію. Але я довго не розумів, чому цього не роблять українці. Але роблять. Виходить, що роблять, і роблять такі речі, що зараз ви охренієте. От кажу, як є. Давайте. Ну, по-перше, я такий беру, отак, одною рукою, раз, і дивіться, який винос. А тепер давайте я отак от покажу на оцю красу. Оцю красу покажу. Оце кронштейн, який зроблено в Україні. Не замовлено в Китаї, не привезено. Ну, не звертайте увагу, це я просто гумками прикріпив для показу, як воно просто можна закріпити. Тут можна стяжечками закріпити. І це кронштейн, який розраховано від 24 до 55 дюймів. До 30 кілограмів. Але знаєте, от мені дуже цікаво, я там ще буду тестувати, коли кажуть до 30, з отакого металу. Покажи, будь ласка, який метал. Ми ще на розпаковці побачимо. Тут метал, коли стучиш по китайським кронштейнам, вони дзвенять. Вони дійсно дзвенять. А тут тупо глухий метал такий товстений. І знаєте що? Бачите, аж врізалася, аж рука побіліла. Тобто, якщо ви думаєте, що я не давлю, дивіться, я дійсно це прям. Я прям підвис на ньому. Це до 30. Так? Ну, я знав, що я важу 30 кілограмів, але слухайте. Дуже велика кількість ступенів свободи, можна змінювати кут. Я вже потім це покажу. Це просто я зараз показую, наскільки це круто. І цей кронштейн підходить для кутового монтажу. Тобто ви можете його замонтувати в кут кудись і просто-напросто взяти і розмістити кудись із кута поставити. Ви можете змінювати нахил. Воно не люфтить. А знаєте, як його класно знімати, якщо потрібно? Вам не потрібна викрутка, вам не потрібно там щось робити. Тут просто ось такі замочки. Ось такі. Ти просто натискаєш і все. Ти натиснув. Ну, я так однією рукою. Так раз, і все. І він відщелкнувся. Все. Ось. Бачите? Для того, щоб замонтувати, просто цими штучками взяли, поставили і все. А оце просто геніально. Оцей кабель-менеджмент – це просто геніально. І це власне виробництво наших українських хлопців, які дійшли нарешті, на відміну від китайців, які роблять просто скобу пластикову, що можна зробити під декілька кабелів. Дивіться, раз, два, три. Тут іншого діаметру. Навіть, бачите, я тут понизу пропустив один. Ще зверху можна один. Ще тонкіший можна поставити. Оце просто ідеальне рішення. В мене немає слів. Коротше, оцей кронштейн. Де коробочка? Ну, дай мені інструкцію. Ось, оцей кронштейн від компанії ATG. Оце він конкретно до 55 дюймів. Є в них ще інші моделі. Ми, звісно, будемо робити. Ой, треба поставити. Я його тут перемістив. Так, все, поставив. Цей кронштейн конкретно до 55, є ще на більші дюйми, але це буде інший огляд. До речі, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Цей кронштейн від української компанії ATG. Ось така цікава, до речі, бачите, інструкція, як я це називаю зараз у сучасних кафе, вона крафтова. Такий, знаєте, там прикол такий люблять, оці там вегани, там ще там цінувачі там ці там як вони, healthy food, так воно там завжди там. Матеріали для переробки. Так, матеріали з вторинної переробки. Це компанія ATG, українська компанія. Тож, давайте так, на каналі Технозон, це просто для мене виклик. Я ніколи раніше не тестував українського виробництва кронштейни, хоча тестував їх дуже-дуже багато. На каналі Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми поїхали оглядати. ATG Asol Technology Group. 24-55, бачимо відразу модельку, це W2455RB, і основні хайлайти бачимо веса від 75 до 300 на 200, кути нахилу 5 градусів 10, потім 180 поворотний до 30 кг, і тут у нас від 74 мм до 700 це винос, і навіть він поворотний. Ну ладно, зараз відкриваємо, подивимось. Зроблено в Україні, це дуже-дуже важливо.
Фух, ну дивимось. Давайте. Інструкція. А тут все просто. А тут все просто. Ти бачиш, що саме цікаве, що він практично зібраний. Нам практично нічого не потрібно. Це кріплення на телевізор. Дивись, як зробили. Просто клас. Дивись, коробочки. Ти бачила? Китайці кладуть у поліетилен. А тут коробочки окремі. Ти бачила це? Прикол. Це мені подобається. Мені дійсно подобається. Це усі кріплення в нас для веса з перехідниками. Та ладно, слухайте, дивіться. Це кріплення веса з перехідниками. А це кріплення, це дюбелі для стіни. Добре. Оце добре. Добре. Гарно. Тепер далі. Давайте, як воно відкривається? Як його відкрити? Так. Дістали ці штучки. І дістаємо сам кронштейн. Він важкий. А знаєте, чому він важкий? Бо він зроблений з нормального металу. Бо це прямо, дивіться, приблизь, подивіться на цей метал. Подивіться на якість цього металу. Це конкретний метал. Слухайте, це робили генії. Я робив багато оглядів на китайські кронштейни. Це не Китай, це Україна. Для кутового монтажу підійде. Для кутів. Подивись на цей дріт-менеджмент. Це геніально. Ти можеш сюди заводити кабелі. Ти бачила? При тому, що воно переміщується, при тому, що можна усередину проводити дріт. Бачиш? Під різний тип проводу підходить. Під великий, під маленький, тут великий, тут менший, тут ще менший. Це хлопці, ті, хто це робили, це, мать його, геніально. Я вам кажу. Це саме геніальне рішення, яке я бачив по дріт-менеджменту на кронштейнах. Тепер далі. Це в нас кріплення веса. Тихо, стій, не вбийся. Це зазвичай мені так, так? Так, дивіться. Тут в нас є гвинтове кріплення для фіксації кутів нахилу. Бачите? Це теж добре. При тому, що вам не потрібен ніякий ключ для фіксації. Також добре. Пластикові ручки. Оце пластикові гвинти. Стоп! Вони правильно зробили. Пластиковий гвинт. Це не пластиковий гвинт. Гвинт звичайний, але пластикова ручка для гвинта. Я дуже маю великий сумнів, що ця пластикова ручка витримає, якщо хтось захоче дуже сильно його закрутити. Але якщо навіть зламається, можна закрутити якимсь ключком гаечним. Я б це замінив би на якусь латунь. Можливо, чи якусь, бо от в мене прям враження, що якщо я тягну, то я можу його зламати. Я кажу, як є, але це класно зроблено. Тепер поворотний механізм зроблений добре, гарно. А оце в мене перший раз таке. Я таке теж перший раз бачу. Побачили? Ви присутствуєте при першому Ви присутні. разі. Ви присутні при першому разі технозона. Так, слухайте. А це, от бачите, як кріплення фіксується. Бачите? Воно на пружині, ви зафіксували і все. І воно вдягається на оцю штукенцію. Дивіться, таким чином. Раз. Воно повисло. Трохи люфтить. Це поки. Потрібно не на Це столі поки. це робити. В принципі, на так. початку. Давайте, коли ми вже його повісимо, головне, щоб воно не переміщалося ліворуч-праворуч. Знаєте, що цікаво? Цікаво, нестандартне весокріплення. Для мене я перший раз таке бачу. Це дуже класна реалізація в тому плані, що не потрібно затягувати, наприклад, якісь гвинти там постійно. Ти просто оцю штукенцію раз, зняв і все. Потягнув. Навіть оцей хвостик зробили, щоб він був... Де там? Все, зафіксувалося. Все. Зафіксувалося, нікуди воно не дінеться. Ладно, добре. Давайте. Я вам зараз один прикол покажу. Стой тут. Стосовно кутового кріплення.
із-за великого виносу і за того, що в ньому є поворотні ці механізми, його можна кріпити у кути. Бачите як? Там видно? Хоча б якось. Тобто ти можеш кутовим кріпленням кріпити сюди, ти можеш його розгорнути у інший бік. Ось таким чином робити. Бачиш, прямо у кут можна кріпити. Оце дуже також добре. Давайте зараз ми, мабуть, перейдемо, подивимося, що заявляє сам виробник на сайті, на своєму, на фірмовому, а потім його замонтуємо і вже подивимось на функціонал. Добре? Тож підписуємось, натискаємо дзвоник, переходимо. Кріплення TV, TV ATG W2455RB. 2099 гривень. І давайте подивимось. Настільний, поворотно-похилий, 24-55 дюймів. І в нас кріплення самого телевізору 75х75 і 300х200. А тепер подивимось характеристики. Саме характеристики нас цікавлять. Від 24 до 55 дюймів, плюс 5, мінус 10 градусів, 180 градусів кут повороту, бо плюс 5, мінус 10 – це кут нахилу. Мінімальна відстань від стіни 74 мм, досить мало, тобто він буде прилягати повністю. Мінімальна діагональ 24 дюймів, 70 мм винос. Який 70? 700. 700 мм. Це дуже довгий такий кронштейн. 55 дюймів, максимальна діагональ 30 кг, поворотно-похилий тип установки настінний. Бренд ATG, країна-виробник, Україна і ще й 5 років гарантії. А срок придатності, до речі, не обмежений. А знаєте, що саме цікаве? Коли ми вивчали цей кронштейн, тобто, як знаєте, для мене український виробник, було дуже приємно, знаєте що? Сертифікат відповідності, якісне посвідчення, гофрокартон. Безпечний. Фарба, технічна специфікація. Безпечний, тобто усі висновки є. Пластик, сертифікат відповідності. Гофрокартон, якісне посвідчення. І саме цікаве, навіть метізи, навіть оці гвинтики виробляються в Україні і вони якісні. Це не Китай. Був дуже приємно здивований. До речі, бачите, відразу бросаються ці кріплення, які ми дивилися на розпаковці. Бачите, ці помаранчеві. І це геніально. От я відразу кажу, що те, що робить, наприклад, Китай, там скоби звичайні, вони не фіксуються. Тут це геніальне кріплення для кабель-менеджменту. Коротше так, посилання опису під цим відео, як і контакти виробника, переходимо і вже збираємо, а потім будемо дивитись на функціонал. Перейшли. Так, прийшов час фіксувати оці кріплення веса. Дивіться, як це робиться. Ось, будь ласка, бачите, ось таким чином воно ставиться. І при тому, що якщо у вас, наприклад, веса стоїть на зовнішній стороні, то ви можете їх просто змінити сторонами. Бачите, у вас воно як на зовнішній стороні. Для чого чорні проставки? Дивіться. Бо у весах кріплення, звісно, оці штукенці потрібно зачищати. В принципі, там взяли якийсь надфіль, все, вставили. Бачите? Ось таким чином воно повинно бути. Давайте я відразу буду закріплювати разом з вами. Все, поставили ось таким чином. І гвинти. Гвинти практично тут універсальні, вони підходять під усе. Тут будь-який телевізор, бачите, який набір? Дуже-дуже класний. І поверху. Якщо потрібно, можете використовувати якісь шайби. Тут вони не потрібні, досить широка шляпка гвинта. Для того, щоб зафіксувати правильно, відтягуємо вниз. Як він буде натягуватись? Все є. Все. Ідеально. Тут також ставимо дві проставки. Проставки не обов'язкові. На всіх телевізорах буває, що нижче, вище і різноманітні моменти кріплень. Буває, що запід лице, тому там проставки зовсім не потрібні. Тут ми бачимо, що проставки потрібні. Проставки із жорсткого пластику, які повинні бути. Поставили. Два гвинта взяли. Дивіться,
Два гвинта взяли. Бачите, воно люфтить. Так і повинно бути, бо у вас ход повинен бути. Натягнули вниз і закрутили. І закрутили. Все. Потім, коли повісимо, я вам все покажу. Тепер пішли, покажу функційність цього кріплення. Функціональність. Ми кріпили, це наше тестове місце під кронштейни, там, де ми тестуємо наші усі кронштейни. Ми закріпили на 2, бо в нас досить легкий телевізор, він тут, знаєте, досить кріпкий. Можна, от бачите, хочу вам відразу зазначити, дивіться, скільки універсальних кріплень може бути. Ви можете його конфігурувати як хочете. Кріплення тут. Як вам заманеться. Ви можете тут хоч усе засверлити. Це ваша справа. Сам по собі кронштейн. Оці дріт менеджмент, оцей кабель менеджмент, він пересувний. Ви можете його перестігнути на будь-яку сторону. От за це велике дякую компанії. Тепер, бачите, тут навіть гвинт на всю длину. Бачите? Бачите? Видно? Ось він проходить. Бо китайці зазвичай тут короткий, якось воно там працює. Тут правильно зробили. При тому, що по функціональності. Якщо вам потрібно повністю скласти, таким чином це виходить. Якщо вам потрібно, там, наприклад, його повертати якось, так, ось, будь ласка, 180 є. Ось таким чином 180 є. Бачимо? Як я вам вже показував, тобто нахил також працюючий через ці гвинти керування. Давайте зараз вже повісимо, замонтуємо телевізор. Чекай. Давай так, щоб було наглядно видно, як це кріпиться. Ну, О, видно? Ось воно отак заходить. Бачите? Ви повісили. Раз. Все. Все. Телевізор ідеально сидить. Те, що я казав, що воно не люфтить нічого. Дивіться, як воно сіло. Дивіться, як він керується. Ось, все. Дивіться. Тобто зараз це дуже легко. Це дуже легко, при тому, що воно не тремтить, тримається. Слухай, прикольно. Ось давай. Під стіночку. Раз. Прилягає. Покажи, як воно прилягає, прикольно. Іди сюди, з цієї сторони. З цієї сторони покажи. Теж видно? Добре. Тепер давайте покажу один прикол. Якщо ми хочемо організувати дріт менеджмент, дай мені ТВ-бокс, будь ласочка. Дивіться, хочемо організувати дріт менеджмент. У вас є тут один дріт. Дріт менеджмент, кабель менеджмент організовується вже коли зібрали повністю. Коли зібрали повністю, завели. Там, ось таким чином. Раз. На інший момент два. О, все, у вас це є, так? Якщо вам потрібно розмістити щось додаткове, та заради Бога. Взяли стяжки, перекинули, закріпили. Дай мені, будь ласка, резинки. Ну, зазвичай це робиться стяжками, я вам гумками просто показую, як приклад, як це буде монтуватися. Це просто приклад на гумках монтування. Взяли отаким чином, трохи, я цю не завів. Ось. Взяли, сюди завели на дріт менеджмент кудись. Давайте, ось. Знаєш, як зробимо? Ось таким чином. Це буде просто ідеально, так? Раз. Два. Пішло сюди. Взяли цей дріт, під'єднали. Ось, будь ласка, отаким чином дріт менеджмент організували. І вже коли ви виставили, як він повинен стояти, розтягнули дроти. Тобто вони розтягуються вже коли ви поставили у те положення, у якому воно буде стояти. І даєте чуть-чуть припуск для того, щоб він міг переміщуватись. Будь ласка, це все працює. На стяжки посадили, тобто TV-бокс сюди також можна ставити. Я вам скажу функціонально цей тримач для телевізорів дуже крутий. Дуже крутий. Мені дуже сподобалось, і сподобалось саме те,
міцність, це натуральне залізо, це не китайчане залізо, це в нас все-таки український виробник. При тому, що має дуже багато ступенів свободи. Хочу, відкрутив оці два гвинти, все, і можу покерувати, бачите, кут нахилу. Бачимо? Все, є. Зафіксували, все, він тримається. Кріпкий, не люфтить. Бачите, я трохи вагався, думав, що воно буде люфтити, коли вставляв без навантаження. Але коли ми поставили вже на телевізор підвісили, нічого не люфтить зовсім. Не люфтить. Дуже великий винос. Я не тільки що, я дійсно вражений тим, що українці не те, що роблять не гірше, ніж китайці, вони роблять ліпше, ніж китайці. І це дійсно ліпше. Я вам скажу, от за це великий плюс. Метал великий плюс. Міцність. Ну, він дійсно, слухайте, ну. Я такий не зламаю, точно. Звісно, він мене не витримає. Мене не витримає не сам кронштейн. До речі, кронштейн, можливо, і витримав би. Мене не витримає кріплення у стіні. А виваляє стіну, скоріш за все. Я рекомендую. Дійсно, крутелезна штука. Я думаю, що таке повинно продаватися крізь. Не просто якийсь сторонній виробник. Це український виробник. Він не ідеальний у плані того, що я б замінив би ці баранці, але я думаю, що виробник їх дуже скоро замінить на щось більш цікавіше. Оці штукенці – це дуже зручно. Не потрібно закручувати ці гвинти, як це роблять китайці. Це просто ідеально. Ти взяв, відщовкнув, пам, сняв. Все. Все, що тут потрібно. Мої рекомендації є, посилання опису під цим відео є. Контакти на виробника також у опису під цим відео. Будь ласка, користуйтесь, дуже крутелезна річ. І, звісно, це ліпше, ніж китайські якісь аналоги. І коштує воно дійсно небагато для такої якості, а якось дійсно є. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозум Україна. На все добре.